Моя Україна квітуча, земля в нас чудова, родюча, широкі лани і долини, такі тільки в нас, в Україні. Високі гори Карпати сміливо долаєм, завзято, ліси в нас багаті, густі. Ми, люди, з вами прості, шануємо ми щиросердність, турботу і милосердність, відвертість, добро і дружбу, навіть коли сутужно. Ми сильні, бо сила в нас роду, того, що нема переводу. Ми сильні, бо ми в себе дома, і ми не дозволимо нікому підступно і нагло вриватись та хамством своїм хизуватись. І відсіч дамо історицею усім без розбору чужинцям ми.